Учора, 6 квітня, весь світ відзначив Міжнародний день спорту. У Кам'янці-Подільському коледжі Подільського університету було проведено змагання з мініфутболу для підлітків. Зараз проходить змагання з мініфутболу. Тут два хлопчики, які проживають в гуртожитку, що їх батьки являються викладачами коледжу, а інші всі діти, от сьогодні їх 16 чоловік, 14 дітей, це від 7 класу і по 4 клас ми задіяли такий віковий ценз, бо є і менші діти, ми не залучаємо до таких занять, а 14 дітей – це діти-переселенці. Студентський гуртожиток були поселені люди, переселенці разом з дітьми. Я подав таку ідею, що цих дітей потрібно якось відвести від таких подій, розважити їх, і щоб вони щоденно мали руховий об'єм, щоб вони займалися спортом, вдосконалювали свою майстерність, тому що є багато дітей, я вже потім зрозумів, які займались і в секціях, і займались футболом, і настільним тенісом, і діти і іншими видами спорту. І ми щоденно проводимо з дітьми руханки, ми проводимо з ними змагання. Я думаю, що ми, оскільки ми живемо в спокійній такому регіоні України, то мусимо щось робити для дітей, мусимо щось робити корисне, щоб допомагати нашій молоді зростати і бути міцними. Сьогодні це такі перші змагання, де дітки набувають такого, можна сказати, маленького досвіду. Після чого змагання будуть на руських, на мініполі. Ребята футболісти, я за них болію, вони молодці. Молодці, вони побіділи. Сьогодні двоє кращих бомбандирів. Це Зелінський Роман, ми його вітаємо. Молодець. І Клішин Данило. Два капітани команд. Вітаємо. Дякую, хлопці, молодці. Ви були чемні. Так що до нових зустрічей. Тренуйтеся, все буде краще. Мені сподобалось. Я через 2 неділі теж прийду. Слава Україні!